Протестні настрої федерації ростуть. На Росії пройшов мітинг в Якутії. Російський телеграм-канал «База» пише, що в Якутську близько 500 чоловіків вийшли на площу Леніна після вбивства їхнього 26-річного земляка, уроженця Таджикистану. До мітингуючих вийшли замміністра внутрішніх справ Володимир Арбузов та заступник начальника поліції з охорони громадського порядку Олег Лєбідь. Але чомусь дуже швидко з площі роз'їхалися. У підсумку, після кількох годин на морозі натовп почав розходитися. Ряд телеграм-каналів повідомляли також про затримання. Так, російські правоохоронці зберігають місцевих жителів, вберігають місцевих жителів від участі в неузгоджених акціях. Полковник ничего не смог сделать. О, велосипедиста нашего тоже вон он возят. Воу, вон в автобусы возят. Воу. Ну, а у російському Орлі вранці було чути вибухи. Місцева влада традиційно заявила, що сили ППО нібито збивали всі дрони. За словами російських чиновників, над містом було знешкоджено 4 безпілотні літальні апарати. Зафіксоване падіння уламків у залізничному та північному районах міста. За попередньою інформацією, постраждалих немає.